Доброго ранку. В прямому ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Хлєбус. 60 повалених дерев та пошкоджені лінії електромереж, повідомив вчора сайт Херсонської міської ради. 53 населених пункти в області були знеструмлені, за інформацією Херсонобленерго. Так були оцінені наслідки негоди на Херсонщині вчора, 24 лютого, на 16 годину. Сьогодні наші кореспонденти відстежуватимуть ситуацію по місту та в області. Інформація про наявність травмованих, знеструмлених населених пунктів та інших пошкоджень оновлюватиметься протягом дня у наших випусках новин та на сайті Суспільне медіа, на наших сторінках в соціальних мережах UA Херсон. Другий тиждень у школах і дитячих садках Херсона діти харчуються за новим меню. З'явилося більше вітамінів, фруктів, овочів, з'явилась і риба, а вуглеводів поменшало. Затверджує меню управління Держпродспоживслужби в Херсонській області раз на два тижні. Про ревізію дошкільними і шкільними їдальнями дивіться у вечірніх випусках, а зараз про це коротко. За підвищенням вартості харчування дуже змінилося меню. Розроблено нове двотижневе меню, затверджено Держпродспоживслужбою. Воно більш збалансоване, додано більше вітамізованих продуктів, молочної, риби. Тому воно більш урізноманітнилось у даний час. Дуже смачно. Мені дуже подобається їсти в нашій їдальні. Ну, мені дають мою улюблену молочну кашу, суп гороховий, оладушки. В усіх закладах дошкільної освіти міста Херсон було розроблено та впроваджена система ХАСП. Всі члени групи ХАСП та працівники харчоблоку пройшли навчання і отримали сертифікати. Відсвяткуємо Масляну пізнавально, весело і смачно. Херсонський обласний краєзнавчий музей пропонує учням відзначити свято разом. Яку програму підготували для учасників, розказала телефоном наукова старша співробітниця Херсонського обласного краєзнавчого музею Марина Аскорава. Ми не лише розповідаємо, а й багато граємо. Звісно, їмо млинці і спалюємо масляно наприкінці. Але ми говоримо не лише про українську масляну, не лише про українські традиції. Адже свято відзначають скрізь. Ми уявно подорожуємо деякими європейськими країнами. Це Англія, Німеччина, Франція, Данія. І говоримо і про їхні традиції на масляну, що вони готували, там, які були особливості. І у нас в захід включені якраз і, наприклад, німецькі традиції, що вони робили, ми їх відтворюємо. Данські, вони там вибивають кішку з бочки. Ну, загалом ось так все проходить. Наші кореспонденти побувають на заході в музеї. Їх репортаж ви побачите в наступних випусках новин. Ну, а зараз на вас чекає прогноз погоди. Ми ж з вами зустрінемось вже о 13:30.